Я поїхав би на війну, та є справи важливіші. Це можна почути мало не від кожного пропагандиста-путініста. От днями із подібною заявою роззявив рота і Олег Газманов. Мені 71 рік. Якщо батьківщина накаже, я візьму автомат і піду. Але зараз корисне тим, що співаю свої пісні. На щастя для нас, музика Газманова зброя не гірша за нашу псевдобіологічну. Та й співати музикантові лишається тепер тільки на своїй скрепній Росії. Адже під санкціями артист не лише в Україні. Рахунків у мене за кордоном, слава Богу, немає, але дві квартири заарештовані. Навіть якби у мене була віла за кордоном, я б робив те, що роблю. Чим вище тиск, тим міцніше бетон. Порахуємо, на скількох стільцях тут сидить пані Ані Лорак. І ні, зір вас не підвів, все вірно, на двох. Адже співачка, яка спочатку через свою мовчанину стала вигнанкою України, а згодом втратила все і на Росії, тепер, сидячи невідомо де, збирає кошти невідомо кому. Я буду рада, якщо ваше серце відгукнеться. Мені дуже хотілося би допомогти людям, які потребують нашої допомоги. Допомогти яким людям? Підтримка у чому? Питання тих залишків її шанувальників з обох боків знову лишилися риторичними. Готуємо ще один стілець для Анни Асті. Адже українська співачка-зрадниця з початком війни проміняла рідні Черкаси і батьків на Московію і Бедросовича. Пам'ятаю, як кілька місяців тому мені була потрібна дуже важлива порада. І я хотіла поговорити тільки з однією людиною. То був Філіп. Порада, судячи з усього, була така ж, як і для Ані Лорак – мовчати про загарбницьку війну. Але цікаво, чи допоможе Кіркоровасті тепер, коли за чутками в громадянки України збіг термін дії її так званого «віда на жительство» в Ерефії, а податкова закрила її російське ІП, куди капають криваві рублі. Тож, схоже, під загрозою відкриття таких довгоочікуваних барів співачки по Росії. Ледь вщух скандал довкола участі росіянки Анни Лінікової у конкурсі краси «Міс Всесвіт», як світ сколихнула чергова матріона. Днями в Болгарії відбувся конкурс краси «Місіс Всесвіт», де беруть участь заміжні жінки і матусі. За корону боролися 120 учасниць різних країн. Перемогла, навіть важко уявити, росіянка Олена Максимова. Ця новина, звісно, неабияк обурила українців і спровокувала шквал негативу на адресу організаторів конкурсу із закликами скасувати результати конкурсу. Її країна щодня бомбить українські міста, лється кров військових, дітей, жінок. Ви в своєму розумі? Чому росіянки досі виступають на світових конкурсах? РФ потрібно ізолювати від усього світу. Ваші руки полікуть в крові, вбивці. На цьому перемоги Росії скінчилися, а ізоляція країни-агресорки і її представників на світовій арені лише міцнішатиме. На щастя, не побачити жодних російських імен на Оскарі у музичній індустрії світу цьогорічному Греммі-2023. Тріумфаторкою вечора стала Бейонсе, яка забрала зі сцени аж 4 статуетки і наразі є найбільш титулованою співачкою за усю історію премії з 32 нагородами. Втім, шквал емоцій у глядачів викликала саме Мадонна, яка лишень вийшла на сцену оголосити одну з номінацій. Причина – нове обличчя 64-річної Мадж. Мадонна виглядає добре для свого віку, якщо вона 2700-річна вампірка, яка їсть немовлят і дрібних тваринок живцем. Мадонну цьогоріч номінували на Греммі за найкраще нове обличчя. А у Великобританії тим часом повним ходом іде підготовка до Євробачення. Британія, як і обіцяли, готує конкурс від імені України. Гурт творчі автоматично потрапляють до фіналу завдяки минулорічній перемозі. А Росія? А, почекайте, їх вже не буде на Євробаченні. На них чекають лише побідоносні шедеври Газманова, Лазарєва і Бедросовича.